Середньоросла яблуня, вік 5 років. Обрізаємо веретеном, але по типу карлика. Тобто нижні якорні гілки ми тримаємо зараз 90 см, максимально вони в нас плануються 1,25 м. Починаючи фактично через 30 см, активуємо карлика. Ось такі невеличкі гілки, догори вони сходяться на нуль. Ось така в нас ялиночка. Ці гілки кожні 3-4 роки ми фактично змінюємо. Зрізаємо грубо на щучий ніс, звідси буде прокидатися брунька і виростати нова гілочка. А ці будемо періодично видаляти. Навантаження плодів у нас складає орієнтовно 35 кг на такому дорослому дереві. В залежності, звичайно, що від сорту, тому що якесь яблуко 200 грамів, якесь 250, і тут обов'язково потрібно нормувати наші дерева. Що стосовно в рядку, у нас 2,5 метри, міжряддя 3. Якщо ви оброблюєте технікою, то вам міжряддя потрібно робити 4 метри. До речі, середньорослі яблуні на підщепі ММ-106, є інтенсивні насадження в нас в Україні та в Європі. Там посадка 1,5 метри в рядку, але вони відразу ріжуться по суперкарлику, що внизу, що всередині, що вгорі. Обов'язково потрібно вирівнювати по товщині стовбур. Висота нашого дорослого дерева зараз, ось дивіться, це 2 метри, максимально 2,50. Тримаємо, верхівку переводимо на бокову гілочку, скидуємо, але тримаємо на цій висоті. Якщо ми не будемо обрізати наші дерева, то вони будуть рости 3,5 метри. Створювати ось таку чашу, розвалювати дерево ми не плануємо, нам це не цікаво. Що стосується обрізки яблунь та груш, тут мені дуже подобається особисто веретено. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будемо говорити, спілкуватись. Ставайте спонсорами нашого каналу. Дякую кожному за підтримку.